Які вірно працюють на благо своїх закладів, на благо науки, спільності працюючи з Полтавською малою академією наук. Полтавський МАН функціонує з січня 2015 року, постійно формуючи когорту молодих, амбіційних, талановитих, ерудованих науковців. В цьому році дійсно у нас прекрасний результат – 35 нагород, 3 із яких – це перше місце. І цього результату у нас не було, якби не спільна ефективна співпраця нашого МАНу з усіма вами, з науковцями. Саме ви формуєте у дітей їхній світогляд інноваційний, формуєте культуру академічної доброчесності. Саме ви даєте можливість нашим учням спробувати себе в науці ще на етапі шкільного навчання. І саме дякуючи вам, наша полтавська манівська спільнота є однією із найсильніших і найпотужніших в Україні.